У Прилуках стартував капітальний ремонт доріг з сезону 2020. В останні роки наше місто намагається відходити від потужних ремонтів доріг. Основний акцент робиться на капітальній реконструкції, а фактично будівництві автомагістралей міста. Така принципова позиція міського голови Ольги Попенко. З середи 22 квітня розпочато реконструкцію вулиці Незалежності на ділянці від Київської до Густинської. Повна заміна даної ділянки дороги вартуватиме місту 5 мільйонів гривень. Площа, яка підлягає капітальному ремонту, складає близько 10 тисяч квадратних метрів. Буде проведена заміна бордюрного каменю та відповідні роботи по ливневій каналізації. 8,5 мільйонів виділено з міського бюджету на капітальний ремонт частини Київської від Коптєва до Котляревського. Нове асфальтне покриття збудують на загальній площі 14 тисяч квадратних метрів. Роботи з реконструкції Київської розпочато у четвер, 23 квітня. Цього ж дня з демонтажу старих бордюрів розпочали другу чергу капітального ремонту вулиці Вокзальної. Відповідні роботи чекають частину Київської від Котляревського до Ярмаркової. Ремонт цих вулиць здійснюватиметься за кошти державної субвенції на будівництво, реконструкцію та ремонт автомобільних доріг комунальної власності. На дані потреби наше місто отримало 10 мільйонів гривень. Паралельно вже за кошти міського бюджету розпочато ремонт тротуару по Київській. На це з міської казни виділено 1 мільйон 200 тисяч гривень. Ділянка, яка підлягає ремонту, це від вулиці Земської до вулиці Ветеранської. Буде укладено близько 1500 квадратних метрів нової плитки. Капітальний ремонт центральних вулиць міста планується завершити до 1 липня. Саме до цього часу на цих двох автомагістралях, вулицях Незалежності та Київської, буде обмежено рух автомобільного транспорту.